Козацтво – унікальний український феномен, що зародився у 15 столітті. Цей етнічний напрямок і сьогодні має своїх послідовників. Вільні озброєні люди – саме так позиціонували себе перші козаки. Прагнення самостійно володарювати на своїх землях організувало їх у спільноти. Козаки ходили у походи і захищали українські території від татарських набігів. У 16 столітті польські правителі вирішили залучити козаків до себе на службу. Реформою польського короля Стефана Баторія 1578 року робиться реєстрове козацтво, тобто певний обмежений список. А що ж робити тим, хто не потрапляв до реєстру, а вольниці теж хочеться? І вони йдуть на низ Дніпра, саме за пороги, і утворюється військо Запорозьке Низове. І з того часу козацтво поділилося на військо Запорозьке на чолі із гетьманом, тобто реєстрове козацтво, та військо Запорозьке Низове, яке очолював кошовий отаман. Низовиків було більше, жили вони на січах і отримували так званий козацький хліб, тобто заробляли за рахунок походів. Пізніше, у 18 столітті, козаки активно займалися ремеслами та господарством, але при цьому продовжували опановувати бойове мистецтво. Ці традиції постійно передавалися із покоління в покоління. І вже коли ми бачимо боротьбу часів визвольних змагань, коли створювалася УНР, коли був гетьманат, директорія, то називалися частини саме, організовувалося Зазарське козацтво. За радянських часів пам'ять про козаків нівелювалася, а відроджувати її почали у 90-х роках 20-го століття. Зараз в Україні існує Федерація козацького бойового мистецтва «СПАС», а у Запоріжжі, де була перша козацька січ, тепер працює історико-культурний комплекс.